Діми з комфортом. У селі Петрівка Синельниківського району в розпалі будівництва малого групового будинку для сиріт та дітей, які залишилися без батьківського піклування. Там житимуть 10 вихованців. Як просуваються роботи – подробиці у наступному сюжеті. Комфортні кімнати, яскрава вітальня та сучасний спортмайданчик на подвір'ї. У селі Петрівка зводять житло для дітей-сиріт Миколаївської громади. Місцеві кажуть, малі групові будинки – прекрасна альтернатива колишнім інтернатам. Тож нетерпінням чекають на відкриття. Ми, вчителі, як ніхто, переймаємося долею діток, сиріт, діток, які були, яких вилучають із сімей. І тому створення для них комфортних умов проживання – це дуже важливо, адже від цього залежить їхній настрій, їхнє здоров'я і майбутнє. Як і фізичний, так і моральний розвиток дитини не може бути без створення хороших умов для цього. І ми надіємося, що цей будинок дитячий сімейного типу створить такі умови, щоб дітки наші розвивалися як у сім'ї. Ми будемо називати його «Багатодітна сім'я нашої громади». Коробка будинку вже готова. Підрядники перекрили дах та встановили вікна. Поряд облаштували пожежний резервуар для води. Незабаром почнуть утеплювати фасад, встановлять двері та облаштують внутрішні комунікації. Зараз ведемо роботи по підготовці стяжки полу, підвального приміщення, першого етажа і верха перекриття. Опалюватися буде котлом. Електрокотел буде стояти, це саме, і з допомогою електричества буде отаплюватися здание. У приміщенні облаштують 5 затишних спалень, кожна на 2 вихованців. Санвузли, велику залу з ігровою та їдальню і кухню. Дітям, які житимуть у груповому будинку, допомагатимуть педагоги та психологи. Він буде розрахований на десь 10 дітей. Всередині яскрава вітальня ігрова, сучасні кімнати для 2 дітей, на подвір'ї сучасний ігровий майданчик. Діти будуть зростати в атмосфері максимально наближеної до родинної, відвідувати школу, гуртки, зустрічатися з друзями. Поруч завжди будуть дбайливі вихователі. Торік на Дніпропетровщині побудували з нуля 6 малих групових будинків для дітей-сиріт у Богданівці, Кам'янському, Петровщині, Раківці, Покрові, Раївці та Солодному. Марія Требушенко, Open News, телеканал відкритий.